Це концертна зала в Костянтинівці. Гуртік зібрав і військовиків, і місцеве населення. Музиканти намагалися подарувати якомога більше позитиву, а ще мобілізувати творчістю волю до перемоги. Друзі, знайомі, хтось пішов добровольцем, когось мобілізували. От і далі вже з'являються мої знайомі. Ти не можеш бути осторонь цих питань, цих проблем. Якісь милі долучаються до їх вирішення, чим ти можеш. Да? Тобто, коли треба, то вдалися медикаменти, вдалися автомобілі, все інше, тому що це якби наша спільна боротьба, і вистати ми маємо тільки серце. Старі знайомі хіти, навіть кілька прем'єр. Впродовж 2 годин музиканти викладалися наповну. Якщо ми можемо на хвилину хоча б відривати там від таких негативних новин чи подій, просто, скажімо так, годину, там, 1,5-2 години позитиву, то ми вже щасливі з того, що ми свою місію на сьогоднішній день виконуємо. Нагадаю, гурти з самого початку АТО приїздить до бійців із концертами, а на мирній частині України запрошує їх на свої виступи. У рідній музиканту Вінниці на одну з програм Віктор Бронюк особисто запросив 150 героїв АТО. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.